Що робити, коли раптово вдома зникло світло? Масований ракетний обстріл, перебої з електрикою і віялові відключення. Українці побігли до магазинів та на ринки запасатися. Хочемо, щоб генератор купити. Для холодильників, для телевізорів. А ось беремо, бачите? Це газові балончики для того, щоб готувати їжу. А у мене фонарь на сонячних батареях. Класна штука. Днем зарядил, вечером светит. Для чего свечки купуете? Для обогрева, чтобы были при запас. Рекомендую всем 3-4 свечки мати дома. Ми спостерігаємо значний зріст попиту на товари електроносіїв. Це генератори, зарядні станції, акумуляторні ліхтарі. То що ж має бути вдома на випадок блекауту? Один із бюджетних варіантів – це свічки. Ціни різні – від 25, 30, 35 гривень. Є й дорожче, але горять довше. От, приміром, така свічка, на ній пише, що горітиме вона 80 годин. Сергій свічку обирає, аби зробити обігрівач. Ділиться лайфхаком. Ви берете от дві мізки, ставите от так от. Внизу ви ставите свічку, а наверху засипаєте камні. І все. Тепло буде? Ну, конечно, любого українського греє. Ми побідні все одно. Ми навіть такими обогрівателями зможемо обогрітися. Експерти радять так звані чайні свічки. Вони нижчі, тому їх складніше перекинути. Особливо актуально, якщо у вас там є тварини, діти. Таких от 5, там, я не знаю, чайних таких от свічок вам буде достатньо для того, щоб обігріти невеликий простір довкола себе. Ще одна порада – мати ліхтарі і батарейки до них. Цінова політика фонариків від 160 гривень і закінчує 400, а то й 500. В середньому одного от такого фонарика вистачає роботи 2-3 часа. В останні дні на ліхтарі попит шалено зріс, кажуть продавці. Маємо такі от портативні, маленькі, і от такі ось налобні. Ще у нас в асортименті представлені великого формату акумуляторні ліхтарі і ліхтарі на сонячних батареях. Був ажіотаж на цей товар, то після закінчення повітряної тривоги просто ця вітрина була пуста. До речі, зі звичайного ліхтарика можна зробити і світильник. Можна взяти такий самий ліхтарик і просто набрати в невеличку півлітрову прозору пляшку трошки води, встановити його на горлишко зверху, і ви таким чином отримаєте такий світильничок. Зріс попит нині і на зарядні станції. Їх вистачає, кажуть консультанти, на тиждень. Популярні й генератори. Вони бувають дизельні і бензинові, але тут і ціни відповідні. Такі підходять для приватних будинків. Розрахунок використання палива йде в залежності від потужності генератора, але складає в середньому десь 8-10 годин безперервної роботи. Для квартир радять бензинові генератори. Вони тихіші і менші. Зараз трохи там ціни гуляють, але десь в середньому від 25 десь до 30 тисяч гривень. Це якщо там брати потужність там 1,6-2 кВт. Там палива вистачає десь на 4 години. Холодильник, комп'ютер можна підключити, заряджати там побутові якісь там гаджети, це там телефони. А от щодо телефонів, павербанки або автозарядка – це теж must-have. Нема електрики, скоріше за все, не буде і води. Треба зробити запаси. Із розрахунку 3 літри на людину питної води і 10-12 літрів технічної. Треба запастися і їжею, яка не псується без холодильника, або продуктами швидкого приготування. Користуються популярністю і туристичні пальники. От, приміром, такий. До нього йдуть одноразові балони, яких вистачає на 2,5 години. Тобто приготувати їсти, заварити чаю буде цілком достатньо. Прикупити варто і змінні балони до таких пальників. Ціни різні. Є й бюджетний варіант – сухе пальне. Пані Людмила каже, зараз його купують часто. Можна кружку чаю спокійно на одні ці закип'ятити. 40 гривень, тут 8 таблеток. Вистачає, можна пожарити яйця, підготувати вечерю. Ну, на цій упаковці можна вечерю спокійно підготувати на сім'ю. Як зігрітися, коли довго нема світла? Передусім, тепло вдягнутися. Це в першу чергу різноманітні светри, якісь теплі фліси з довгим ворсом, там, наприклад, одяг з натурального пуху або з синтетичних його замінників, просто додавши
шапку, шарф, теплі рукавиці і так далі, ви вже можете позбутися цих втрат тепла. Перебувати усій сім'ї краще в одній кімнаті. Якщо у вас якісь там старенькі вікна, то заклеїти, мінімізувати взагалі по квартирі всі можливі протяги. І також можна закривати штори для того, щоб мати ще одну додаткову камеру між шторами та склом. Ковдри, пледи, спальні мішки теж стануть у нагоді. І навіть у квартирі можна поставити намет. Буде тепліше. Анна Каменєва, Ніна Коломієць, Сергій Килимник, Володимир Самченко. Подробиці телеканал Інтер. Марафон. Єдині новини.